Дістатися до новоселиці не так просто. Дорога не у кращому стані. Однак мандрівники обов'язково будуть винагороджені за незручності. Церква Успіння Пресвятої Богородиці одна із найкращих дерев'яних пам'яток українського народного зодчества та живопису. Зведений у 17 столітті без жодного цвяха. Храм вражає ідеальними формами та архітектурною довершеністю. Перша письмова згадка – це 1669 рік. Збудована церква без єдиного гвіздочка з дубових брусків, які кріпляться один до другого конюк. Ну і будував цю архітектурну пам'ятку народний майстер Кочалович. Церква тридільна, складається з бабинця, нави та вівтаря. А головний скарб храму його настійний живописівнадцятого століття, що частково зберігся до нашого часу. Техніка розписів клеєва. Вони нанесені прямо на дерево і зображують різні біблійні події, серед яких найкраще зберігся страшний суд. В самому верху у нас зображений Ісус, який Він судить, кому йти направо, кому йти наліво, престол, на якому лежить книга, де записані всі діяння людей, вага, на якій важаться добрі та злі діла, горний Русалим п'ятивершкової церкви. В правій частині в пащу Змії попадають люди нехороші. Туди попадає, як на жаль, дівчина пиха, скрипар, корчмар, жінки легкої поведінки і всі нехороші. У лівій частині зображений рай. Сюди потрапляють люди, котрі роблять добрі справи. Святий Петро відкриває двері до раю, де сидять святі праотці, а ліворуч від них зображено портрет Юри Петришина, замовника цього живопису. Окрім того, доволі непогано збереглися зображення 12 апостолів. Однак, одна стіна церкви унаслідок постійних підтоплень утратила ці унікальні розписи. Там фарбований шар змило перекривався дах. Звичайно, то було в 2009 році. Церква перекрита. Повністю того, що е, якщо б не зберегли, яка у цю не поновили нову дранку, то б дійсно церква була знищена. До речі, з церквою пов'язують діяння і відомої у цьому регіоні постаті опришка пинті велета. Подейкую, що колись він долучився до її будівництва. Кажуть, що в Іконостасі Успенської церкви пинтя сховав свій топірець, і коли його знайдуть, велет повернеться.